Самостійні, активні, сучасні. Аби студенти мали змогу ділитись досвідом з питань навчання та самоврядування, в Університеті України щороку проводиться Всеукраїнська рада лідерів усіх структурних підрозділів навчального закладу. Цього року з'їзд активістів відбувся у Хмельницькій філії Інституту соціальних технологій. Студенти з понад 10 областей протягом 4 днів вирішуватимуть найгостріші проблеми університетського життя. По-перше, ми обмінюємося досвідом, знайомимося, підтримуємо комунікацію, це дуже важливо. По-друге, це боротьба з корупцією, те, що дуже важливо для наших університетів. Ну і по-третє, це активне життя студентства. Те, для чого ми працюємо. Щоб розвивати їх всебічно. Проректор Університету України Володимир Березенець задоволений самоврядуванням учбового закладу. Вважає, що саме воно є важливим елементом удосконалення навчально-виховної роботи та сприяє гармонійному розвитку особистості студентів. Воно досить конструктивне, через нього ми краще можемо знати потреби студентів. Члени нашого самоврядування є членами вченої ради інституту згідно з законодавством України. Ну, диктат – це вже форма освіти, вже поза минулих, можна сказати, часів. Зараз тільки конструктивна співпраця тих, хто навчається, і тих, хто навчає, здатна створити заклад того типу, який відповідає усім сучасним вимогам. Анна Славінська з задоволенням приймає цьогорічну раду лідерів у своєму місті. Саме вона активно займається студентським самоврядуванням у Хмельницькому інституті соціальних технологій та розвитку людини. Наше самоврядування, воно таке молоде, скажімо так, більш так активно ми діємо все ж таки в творчому напрямку, тобто ми організовуємо концерти, більш в наш, як так сказати, в сімейному крузі, тобто ми любимо організувати саме в нашому інституті. Ну, також виступаємо на різних фестивалях міста і на всеукраїнських фестивалях. Потужно, так, розвиваємо з кожним роком все більше і більше. Дмитро – студент Горліївської філії Університету України. Вже третій рік поспіль хлопець бере участь в Раді лідерів студентського самоврядування. Він готовий поділитись новими ідеями з учасниками з'їзду. Ми ділимося самими новими актуальними наработками в сфері мероприятий, соціальної сфері, в сфері фінансування, профорієнтації, наработки якісь по роботі інклюзивної з студентами з ограниченими можливостями. Работа ведется по привлечению молодежи, активистов, выработка активной гражданской позиции. Попереду в активістів 4 насичених дні з різноманітними тренінгами, екскурсіями містом та купою нових вражень та знань, які неодмінно допоможуть їм покращити самоврядування у своєму навчальному закладі.